Хто такі карпатські русини? Спробуємо пояснити за 3 хвилини. Національність. Карпатські русини – це слов'яни, що проживають на території кількох держав у Центральній та Східній Європі уздовж Карпатських гір, а саме Польща, Словаччина, Україна, Угорщина, Румунія. Є чимала діаспора на півночі Сербії та на сході Хорватії, також у США та деяких інших державах. Згідно з останніми переписами населення, до русинської народності себе приписують 63 тисячі людей в Словаччині, за даними 2021 року, 11 тисяч людей в Польщі, за даними 2011 року, 10 тисяч в Україні, за переписом 2001 року, трохи більше 2 тисяч людей в Угорщині, за даними 2016 року, 15 тисяч людей в Сербії, за даними 2001 року, 2 тисячі людей в Хорватії, за даними 2001 року, а також чимало людей в Румунії, Чехії, США, Канаді та низці інших держав. Відомі русини. З наших сучасників, які публічно називають себе карпатськими русинами, можемо пригадати наступних. Карикатурист Федір Віцо, Словаччина, співак Штефан Штець, Словаччина, член уряду Словаччини Мілан Піліп, політик Мікулаш Дзуринда, Словаччина, був прем'єр-міністром Словаччини та радником президента України Петра Порошенка, співачка Аліна Паш, Закарпаття, Україна, актор, поет та телеведучий Петро Мага, Закарпаття, Україна, скульптор Михайло Белень, Закарпаття, Україна. Мова, чи точніше бесіда або бесіда. Коли говоримо про русинську мову, то треба розуміти, що технічно ми говоримо про 2 слов'янські мови. Кластер діалектів в Карпатах – це карпато-русинська бесіда, відома як лемківська локально в Польщі. Тоді як мову панонських русинів логічніше виділяти як окрему. Історія становлення літературних норм наступна. Літературний стандарт панонської русинської існує з 1923 року, кодифікований Костельником. Використовується у сферах освіти, в шкільництві, в університетах, в медіа, на телебаченні, в газетах, журналах, радіо, новинних порталах в інтернеті тощо. Є однією з 6 регіональних мов у Воєводині в Сербії на рівні з сербською, угорською, словацькою, хорватською та румунською. Літературний стандарт русинської в Словаччині був кодифікований 1995 року, використовується у шкільництві, наприклад, Інститут русинської мови та культури в Пряшівському національному університеті в Словаччині, в медіа, в місцевих урядових представництвах, в сільрадах, краєвих урядах тощо. Літературний стандарт русинської в Польщі був кодифікований 2001 року, локально використовується як лемківська бесіда, лемківський язик. Використовується у шкільництві, в медіа, зокрема в радіо тощо. Єдиного стандарту в Україні на Закарпатті наразі не існує, проте є чимало аматорських граматик та правописів різного ступеня професійності, які так чи інакше використовуються в публіцистиці, у шкільництві, зокрема приватні недільні школи працювали до 2018 року. Також в телебаченні, є програма «Русинська родина» на телеканалі Суспільне Закарпаття тощо. Більше по темі у описі до відео. Дякую.